у компанії українських селебритіс, найближчих друзів і в абсолютно камерній атмосфері. Так співак Чіф презентував свій другий альбом «Нуар», робота над яким тривала досить довго. Всього лише 9 пісень, але 2 роки писав. І я надихнувся атмосферою фільмів «Нуар», які були популярні в 40-х минулого століття. І я якось так провів паралель між нашим часом і тими часами, тому що і мій альбом створювався під час війни. І відчувається в моєму альбомі теж якийсь трохи песимізм, але різниця в тому, що він закінчується неочікувано, більш позитивно, оптимістично. Послухати новеньке від молодого музиканта зібралося чимало зірок. Зокрема, була хореографиня Ілона Гвоздьова, яка, виявляється, вже давно полюбляє творчість Чіва. Він настільки лаконічний і настільки гармонійно виглядає на сцені, тобто така його сильна постать чоловіча, да, порівняна з ніжнішим виконанням ліричних романтичних пісень. Зірка так хотіла послухати ті пісні, що її не зупинила навіть реабілітація після операції зі збільшення грудей. Відчуваю себе, як ви бачите, гарно. Трошечки навіть рухатися. Хоча активні рухи насправді ще місяць під категоричною забороною. Потанцювати Гвоздьова вже не проти. А от результатами операції Ілона поки що не ділиться. До того ж, не тільки з шанувальниками, а й навіть із коханим чоловіком. А він поки не розуміє, наскільки це гарно вийшло, тому що він бачив мене так само, як і ви, і він сказав, що я хочу побачити не просто естетику результату, а, як то кажуть, все повним ходом. Тому ми чекаємо подарунка під ялинку, я буду новорічною снігуронькою. На презентацію завітала поки що не снігуронька, але справжня запальничка Оля Цибульська. Ближче до зірок співачка зізналася, що хоч познайомилася з Владом і його творчістю не так давно, вже встигла стати відданою фанаткою. Ба більше, на концерті вона уважно стежила не лише за репертуаром колеги, а й за однією важливою деталлю. Я Чіва побачила на концерті благодійному не так давно. Мені сподобалось, наскільки він молодий, сексапільний, харизматичний, голосистий. Тому захотіла сьогодні приїхати, підтримати його і перевірити, чи шнурки зав'язані, бо на минулому концерті були розв'язані. А я, як мама, слідкую за шнурками на червиках. Цибульська в українському шоу-бізнесі і справді почувається мамою, бо в цій справі вона понад 15 років. На цю тему Оля, як і зазвичай, говорить із гумором. Я себе відчуваю, як в місті мого дитинства через 15 років, коли ти приїхала, я майже нікого не знаю. Стоїш ні зі брова, знаєш, нікого, з цих таких підстаркуватих. Молоді, класні, і я поміж них мілка. Серед таких молодих – Маша Кондратенко та Енлео. З останнім Чів на випередки розриває українські хіт-паради. У нас, до речі, з ним виходять альбоми день в день. І, знаєте, завжди це якась конкуренція. Але ця конкуренція цілком здорова, каже артист. І починає нахвалювати Чіва. Для мене це еталон української музики. Я знаю, що він білорус, а не українець, і дуже приємно спостерігати, як людина з іншої країни інтегрувалася, і не просто інтегрувалася, а зробила українську культуру ще більш широкою. Так, якщо ви ще не знали, Влад Чижиков, який пише і виконує пісні українською ще з 2019-го, насправді білорус. До України він переїхав 2 роки тому, і труднощів із вивченням нашої мови у нього не виникало. За освітою я філолог, спеціаліст за слов'янськими мовами, і просто мені це дається легко. І писати, до речі, я почав ще дуже з маленьким лексичним запасом. Але словник мій друг, я підглядав десь якісь наголоси, якісь нові слова. Ба більше, у автора українських хітів і вищої музичної освіти немає. Ну, тільки музична школа за класом флейти. Я думаю, що це не важливо, музична освіта. Іноді, якщо чесно, вона навіть трохи заважає, тому що вона дає таку академічність, а в музиці іноді потрібно бути трохи неправильним. А
от Слава Дьомін, навпаки, вважає, що Чів якраз таки занадто правильний для українського шоу-бізнесу. Тому як справжній профі одразу береться давати йому поради. Він той романтик, яких не вистачає в українському шоу-бізнесі, яких люблять дівчата. Дівчата віком від 15 до 30. Він прикольно рухається вперед. Мені здається, трошки повільно він це робить, і він міг би це швидше робити і використовувати той, ну називаємо це таке трошки брудне слово, але хайп від пісні «Гарно так», але кожен йде своєю дорогою. Гарно так, жити без тебе на вустах. Насправді на сцені як співак міг би стояти і сам Дьомін, але серйозно до музичної кар'єри він не ставиться. Співає радше задля розваги. У мене є дві пісні. Першу пісню я записав в 2003 році, певно, роки два тому. Мені щось просто ліг там текст певної пісні. Типу, я зібрав слова зі всіх відомих пісень. Там «Я твій нікотин», «Ти мій дим-дим-дим», щось там «Шльопки підбери», «Будеш ти один». Ось, я чисто записав для себе, навіть виклав її в YouTube, а потім все ж таки її приховав. Мені здається, що у нас вистачає співаків, таких самих красивих, як і я. Не дивно, що і Чів своєю романтичною творчістю збирає переважно жіночу аудиторію. Але нам Влад несподівано зізнався – уваги від дівчат соромиться. І хоч вони часто кличуть на побачення, він відмовляє. Ну, справа в тому, що я постійно працюю. У мене такий графік, що я вдома не буваю. А кому потрібен хлопець, якого немає вдома ніколи? Чів взагалі до такої підвищеної уваги не звик. Та й не дуже горів бажанням влаштовувати масштабний захід на свою честь. Це не я придумав, це моя команда придумала, і тому я тепер частина шоу-бізнесу. Я займаюся музикою не заради того, щоб красуватись на сцені. Я просто пишу пісні, розказую історії, які хочу розказати. Але подейкують, що у просуванні йому начебто допомагає відомий український продюсер, який співпрацює з Олею Поляковою. Та чи правда це? Ми не працюємо разом з Михайлом Ясинським, принаймні поки що. Та навіть без допомоги іменитих продюсерів музикант уже готовий починати роботу над своїм наступним альбомом. У планах також дуети з відомими колегами. Я планую, але артисти поки про це не знають. Я ще їм не сказав. Але я вже в голові планую, і я скоро сяду писати новий матеріал. Тож чекатимемо. Та спочатку Чів хоче просто виспатися після такої неочікувано гучної прем'єри альбому «Нуар».